Загадкова історія на Поліссі. Чоловік стверджує, що працівники поліції викрали його та три дні протримали у відділку, де вибивали зізнання. Правоохоронці ці звинувачення відкидають. Все почалося у селі Бутейки Сарненського району. Біля місцевого магазину невідомий з ножем напав на місцевого жителя та поранив його. Скривавлений чоловік пішов додому, там йому стало зле. Я побачив, що він не так зайшов у хату. Він там склонився над цим умивальником. Як я подивився краплі крові, як я до його, що таке, він каже, мене вся середина болить. У вкрай тяжкому стані з глибоким пораненням живіт каретою швидкої пораненого відвезли до райлікарні, там його прооперували. Загроза була серйозна, потім що тисків не було, вже інтерпретаційно було визначено, що крововтрата була важкої ступені, поранення брижа тонкого кишечника наскрізне з пульсуючою судиною, була фактично наскрізь пересічена тонка кишечник і заочеревано, ну там трошки не в тому, умільцю не хватило, щоб достати до фактично до аорти. Тим часом про подію повідомили до поліції. Правоохоронці розпочали пошуки нападника. Ймовірного підозрюваного знайшли в селі Гута, що в сусідньому Костопільському районі. Петра та Летьона поїхали затримувати посеред ночі. Вони зразу показали, що посвідчення, що ми забираємо вашого чоловіка, ваш чоловік не сказали, що підозрюється, що він прирізав якогось там чоловіка. Я кажу, я не пущу, я стояла, держала, кажу, я не пущу чоловіка, бо от не мог такого зробити. А вони мене отпихнули, чоловіка скрутили, об сервант пихнули, посуда посипалася в серванті, там посуда лежить, яка побита. Мати стала отак, я його не відпущу, вони його пихнули об сервант, посуда посипалася, вони його забрали. Забрали в тому одязі, в якому він спав. Петра, розповідають рідні, правоохоронці закували в наручники, проте жодного документа про затримання не показали. Три дні рідні його не бачили. Вже коли адвокат позвонив, і я приїхав його забирати, після того, як вони сказали, що приїжджайте, його забирайте, то вже він не міг встати, вже він був весь в синяках, побитий, сказав, що не може дихати, тяжко йому дихати, і що стало на очі погано бачити. З поліції Петро одразу потрапив до лікарні. На тілі чоловіка травми та синці. Крім того, поламані ребра, закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. Ці травми можуть бути як від дії якихось механічних чинників ззовні, так можуть бути від вдаряння головою об щось. На грудну клітку то тут більш похоже на те, що тут були якісь дії ззовні, там, типу вдаряння і так далі, тому що є синяки на спині, і в ділянці грудної клітки. Так трудно впасти, вдарятися, щоб іменно спиною нанести собі синці. Петро переконує, що всі ці травми він отримав у відділку поліції в Сарнах. Мовляв, у такий спосіб копи вибивали з нього зізнання в тому, що саме він напав на чоловіка з ножем. Було в мене два чоловіки. Вибивали і так, як це є, зізнання. Били книжкою по голові, бутилкою капроновою з водою по голові, били кулаками по животі і так, по спині, по грудній клітці. І ногами як падав. Не витримавши болю, Петро погодився підписати все, що йому сказали. Я зізнався тому, що вони почали угрожати. Сказали, якщо я не скажу те, що вони кажуть, то вони мене заб'ють і вивезуть, що ніхто не знайде. Бо так затримали мене без документу. Не витримав, значить, десь зізнався, мусив зізнатися, бо били, щоб не били, да не лякали, не угрожали то, бо не так було. Бо щоб я був би винуватий, це друге діло, то не винуватий, ніякої драці мій хлопці не участвував. Петро не заперечує, що дійсно того дня був у Бутейках. Там він допомагав товаришу перемолоти зерно. Однак алкоголю не вживав, конфліктів у нього ні з ким не було, а вже ввечері він був вдома. Журналістам вдалося поспілкуватися із постраждалим у тій різанині. Зараз його життю вже нічого не загрожує. Однак пригадати, хто саме на нього напав, чоловік не може. Ви його впізнаєте? Я ж вам сказав, я все поліції розказав. Я ж темно було, нічого я не пізнаю, як я можу пізнати. Можливо, можливо і схожий, ну точно ж я вам не скажу. Натомість у Сарненській поліції впевнені, що саме Петро Телетьон влаштував різанину. На даний час у органах досудового розслідування є докази щодо причетності на вчинення даного кримінального порушення жителя села Гута Костопільського району. І за результатами проведення подальшого досудового розслідування буде вирішено питання про повідомлення йому про підозру.
Про побої Петра у відділку поліції Василю Дячуку нічого не відомо. Більше того, він переконує, що офіційно чоловіка взагалі не затримували. Під час досудового розслідування підозрювана особа в порядку статті 208 не затримувалася. Тобто її взагалі сюди не доставляли? Я вам цього не скажу. Ну, це... Дорожка, я за цей факт вам... Це не до мене. Тепер у цій історії буде розбиратися прокуратура. Там повинні встановити, хто ж каже неправду. Адже якщо чоловік не був офіційно затриманий, але пробув 3 дні в поліцейському відділку проти своєї волі, то це фактично викрадення людини.